А Саб Рокі постав перед публікою у амплуа російської бабусі. У кадрі нового свого кліпу американський репер носить хустку. Бабушка Бої – це ім'я одного із гангстерів, які за сюжетом кліпу втекли від поліції. Разом із колегами він грабує банки та тікає від переслідування. Поліцейські у кліпі носять свинячі п'ятачки. Ролики з кліпом вже набрав на YouTube понад 1 мільйон переглядів. Випуску кліпу передували кілька тизерів. Музикант почав з'являтися на заходах у гостинці, зав'язаній як у бабусі, перейменував себе у соцмережі Instagram на «Бабушка Бої», а за кілька днів до виходу кліпу опублікував трейлер, у якому звучить російська мова та кавер на пісню «Мурка». Це перший кліп репера після того, як він був звільнений із-під арешту зі шведської в'язниці.